Вечір добрий, новини на часі. Про події на Донбасі на цю мить розповім вам я, Сергій Окішев. Від сьогодні Луганська ТЕС переходить на газ. Як ми розповідали раніше, вугілля, на якому працювало підприємство, до 10 жовтня завозилося з Російської Федерації та мало вистачити до 6 листопада. За словами директора ДТЕК Луганська ТЕС Станіслава Валантіра, ця ТЕС на сьогоднішній день залишається єдиним джерелом постачання електроенергії для майже мільйона жителів Луганщини. Через брак вугілля люди могли лишитися без електропостачання. Разом з обладміністрацією, разом з «Нафтогазом» та компанією ДТЕК прийняли рішення на постачання газу на ТЕС для використання. Для використання газу – це для отримання електроенергії. Це дуже зрощує собівартість енергоносіїв, але для населення це ніяк не торкнеться. Тарифи залишаться незмінними. Ми працюємо, вважаємо цю ситуацію тимчасовою. Працюємо над тим, щоб поновити постачання вугілля. 300 мільйонів гривень, що виділив Кабмін вугільній галузі 24 жовтня, надійшли на рахунки вугледобувних підприємств. За словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, від сьогодні шахтарі отримують гроші на свої зарплатні картки. Нагадаю, працівники Лисичанськвугілля у понеділок, 5 листопада, виїхали до Києва. Там сьогодні вони зустрілися з народними депутатами та дали прес-конференцію, де озвучили свої вимоги. Два тижні анонсували ці гроші. Треба було поштовх від депутатів для того, щоб в кінці кінців випустити їх. Виділено було 300 мільйонів. Із цих 300 мільйонів нам вдалося добитися 62 мільйона гривень на Лисичанськвугіль. Уже люди Лисичанськвугілля, роботники, отримали ці гроші. Но на данный момент по Лисичанськвуглю задолженность по заработной плате составляет в пределах 150 миллионов. То есть эти 62 миллиона покрывают только одну треть задолженности по заработной плате. За словами Едуарда Всеволоцького, шахтарі Лисичанськвугілля продовжуватимуть безстроковий страйк, доки їм не виплатять усю заборгованість. В забої шахти імені Капустіна в восьму добу залишаються 15 гірників. Їхні попередники там просиділи 12 діб. В Маріуполі гуртожиток на вулиці Барикадна знаходиться в аварійному стані. Капітального ремонту тут не було понад 20 років. Днями в одній з житлових кімнат обвалилася стеля, коли мати вкладала спати двомісячну дитину. Почала хрустіти і посипалася зверху просто все. Ребенок лежав ось тут, на пледіку. Я успела схватить, выскочить на кухню, и просто оно вот это все вот упало, и с водой, с грязью совсем посыпалось, булыжники такие были большие. Течет постоянно, вот как дождь, оно течет. Ну, теперь, не знаю, наверное, будет выпадать и дальше, потому что оно отходит. И там вот, если посмотреть, то видно, что и то посыпется. В других комнатах та же самая ситуация. Зараз гуртожиток ніхто не обслуговує. В будівлі мешкає 18 сімей. Подробиці в подальших випусках. 86 керманичів оштрафували за перевищення швидкості на Донеччині за допомогою трукам. З ним патрульні працюють з 8 жовтня. В перший день штрафи не виписували, водіїв тільки попереджували. Такий радар на Донбасі один. Користуються ним поліцейські на трасі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Тему продовжить Ганна Котихова. Подробиці дивіться о 18-й годині. Чотири десятки адміністративних протоколів щодо стихійної торговлі грибами склали лиманські поліцейські упродовж 2 місяців. Сьогодні влаштували ще один рейд. З подробицями Наталя Нагорна. Оце рядовка лісна називається, така як оце жовтушки, зеленушки по-вашому видать. А білушки біленькі, ну вона під низом. Оце козлята, що кажуть, говорушки. Біленькі, а це ну, той самий гриб, пошти, там же подосиновик іде, ну в нас нема, польський.
Пані Марія торгує грибами на узбіччі траси Лиман-Бахмут. Каже, всі збирала сама. В якості товару просить не сумніватися. З малку в лісі батько було води, ще манюньки були ми з 2 років. Так що ж, я грибів не можу знати. А як городські везуть, а ми їх перебираємо. Тут там уже укручена викидали, що попало. Условних ми не беремо навіть, це городські беруть условні, а ми їх не беремо условні. Сироєжок везуть і поганку вмісті з ними городські. Документи маєте у вас якісь на торговлю? А що ж, ми в ліс носимо документи. А, на торговлю. Угу. А в кого вони є? Нікого в лісі нема. За кіло бере від 20 до 100 гривень. Залежно від виду грибів. Охочих купити, каже, вистачає. По 3 відра наривали. І продавали за день? Ну, могли продати. А польські почому? Лучше по 70. А дешевлення? А давайте я білий у вас куплю. А не боїтеся купляти гриби отак на дорозі? В смислі, а чого ви? Как? А чого я боюсь? Я бачу гриб. Торгівельні ринки, які знаходяться у Лимані, у вас у Ямполі теж там є міста, де можна торгувати, правильно? Біля двору. З двору можна, чи ваш частний сектор? Повісти там в себе трафарета якогось. За торгівлю грибами з рук у невідведених місцях поліцейські штрафують від 17 до 119 гривень. Все рішає суд. У суда є від 1 до 7 необлагаемых мінімум доходів граждан. От і суд приймає рішення. Ну, помимо цього, є ще судебний збор 350 гривень. І, звісно, для людей це существенно. За даними Центру громадського здоров'я Мінохорони, цьогоріч, станом на 6 жовтня, дикорослими грибами в Україні отруїлися 136 людей. Одного на Лиманщині. Не ядовитые грибы при определенных условиях и неправильных условиях хранения, особенно на обочинах дороги, могут вызвать отравление пищевое. Не грибами, а конкретно пищевое отравление. Сам факт употребления грибов и после этого почувствовал себя плохо, в первую очередь, конечно, нужно оказать доврачебную помощь, это вызвать рвоту, обильное питье и бегом в больницу. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, події. Дошкільнята Світлодарського навчального виховного комплексу отримали 3 набори канцтоварів. Один розрахований на 10 дітей. Кольоровий папір, фломастери, розвиваючі ігри, олівці, скакалки, книжки їм привіз надзвичайний уповноважений посол Японії в Україні Шигекі Сумі. Проект підтримки для навчальних закладів, що розташовані поблизу лінії розмежування, за гроші Японії впровадив дитячий фонд ЮНІСЕФ. Кожна школа мала свої індивідуальні потреби, тобто десь, скажімо, ну, школи мають одні потреби, дитячі садочки трошки інакші, і відповідно ЮНІСЕФ закуповує безпосередньо те, що їм потрібно. Школа з садочком, ми даємо цьому році обладнання, школа отримала вже шкільні меблі, спортивний інвентар, садочок отримає нові шкільні меблі, а сьогодні вони безпосередньо отримали дитячі набори чи набори раннього розвитку для дітей якраз дошкільного віку. В Японії ми вважаємо, що діти є майбутнім України і таким чином надаємо необхідне обладнання, необхідні набори. Ми вважаємо, що допомога в освіті, в розвитку цих дітей може забезпечити гарне майбутнє для країни. Під час цієї поїздки я побував тільки в 3 школах, але набагато більшій кількості шкіл надається допомога. І така допомога, її надання планується продовжувати. Особливо мова йде про те, що в першу чергу цю допомогу будуть отримувати школи, які постраждали від збройного конфлікту. UNICEF to this region where the Цьогоріч за цим проєктом спортивне обладнання, меблі та набори для раннього розвитку дітей отримали 12 шкіл Донецької та Луганської областей. Його загальна вартість 300 тисяч доларів. Освітні заклади, військові частини та музеї можуть безкоштовно отримати інформаційні брошури «Україна 1932-33. Геноцид голодом». Їх 15-тисячним накладом випустив Український інститут національної пам'яті до 85-х роковин Голодомору. На то витратили 200 тисяч гривень. Цей проект фінансувався за державного бюджету. Інститут національної пам'яті займався розробкою, підготовкою, розробкою і дизайном брошури. Його друк забезпечував Міністерство інформаційної політики. Тираж буде переданий Міністерству закордонних справ. Така це є фактично співпраця наших 3 органів державної влади, які працюють в темі, щоб донести до світу правду про злочин.
на геноциду. Брошури видані українською, англійською, іспанською, французькою та німецькою мовами. Їх можна безкоштовно завантажити з мережі інтернет. Для того, щоб отримати в друкованому вигляді, органи влади чи комунальні установи мають написати листа на ім'я голови Українського інституту національної пам'яті. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбук. Долучайтеся до обговорення матеріалів та пропонуйте свої теми. Ми завжди відкриті для вас. Зустрінемося у цій студії о 18 годині.